дуже сильно за минулим. Це були такі не дуже влаштовані в житті люди. Там була дуже смішна ситуація, коли вони обрали такого народного губернатора. Бо насправді ось ця перша республіка народна мала статися в Харкові. І для цього вже все було там підготовлено, був з'їзд одразу після того, як, ну, можна сказати, Майдан переміг. Да? 22 лютого відбувся з'їзд, де всі сиділи з цими бантами з георгіївських стрічок, цими помаранчево-чорними. І там сиділа вся партія регіонів, місцева і не місцева, вони зібралися зі всіх щілей, так би мовити, повиповзали. Туди зігнали дуже багато представників бюджетної сфери, так називаю їх, це там, ну, тих, кого дійсно можна зігнати, да, там, під загрозою звільнення, наприклад. Це вчителі, там, лікарі, медсестри і так далі. Тобто цей зал, де вони збиралися, був практично повний. І ну, там є своя історія, не буду зараз там заглиблюватись, але вийшло дуже багато людей, там, ну, 1030, там, по попередніми розрахунками, можливо, менше, але от така цифра є, да? 30 тисяч харків'ян вийшли просто під цей дворець спорту, і ну, вони злякалися, тобто Народна Республіка не була оголошена, і далі вже почався процес постійного протистояння ось цих людей на так званого антимайдану. Вони там якісь палатки поставили, якісь намети біля пам'ятника Леніну, і метрах в 500 там стоїть пам'ятник Шевченка, там збирався Майдан. І ось ця історія з... І це протистояння таке найгарячіше відбувалося на вихідні, як правило, ну, власне, як і на Київському Майдані. І на вихідні обов'язково були якісь заміси. І ви пам'ятаєте, можливо, там історію 1 березня, коли зібралось дуже багато людей на площі, які просто питали, я особисто стикнулася з тим, що в мене питали, а де тут площа Леніна? А площі Леніна в Харкові ніколи не було. Тобто це не місцеві люди. І, тобто, там просто стоїть пам'ятник, площа називається Свободи, і ми спостерігали цю велику кількість автобусів з номерами білгородськими і так далі. Це дійсно були звезені люди, їх було дуже багато. І 1 березня був великий такий, ну, така історія була, коли була захвачена ОДА, наша обладміністрація, проросійськими різними діячами. От тоді були побиті майданівці і так далі. Тобто, ну, є вже, да, ця історія, яку я можу дуже довго розповідати. Врешті вона була звільнена за кілька тижнів, причому Вінницьким спецназом, був в Харкові. Дійсно, ви праві, була ситуація абсолютно неоднозначна. І не 50/50. Це дуже приблизні розрахунки. Насправді було трошки гірше. І ось ця історія з завезеними людьми... В сторону русского мира, да? Більше процентів. Так. Так, ну як, відсоток, ви знаєте, оскільки ми говоримо про це, це все наші приблизні такі на відчуттях. Відсоток толком ніхто не знав. Це було, скажімо так, 15% активного проукраїнського такого руху, можливо, відсотків 10-15 проросійського руху, маса абсолютно інертного населення, яка ну, тобто вони вважали, що в житті нічого не змінюється, в них там життя продовжується. Деякі західні відомі журналісти вважають, що саме ось ця інертність Харкова і зіграла свою роль, що дійсно вирішили все активісти. І було кілька таких ключових стичок ще між Майданом і антимайданом. Потім почалася війна, Харків став таким форпостом для прийому біженців і так далі. Тобто далі вже пішов, тобто поступово ось це протистояння стало сходити на ні саме тому, в тому числі, що і міська влада якось все ж таки почала приймати владу державну. Тобто це була Україна, і в нас були українські прапори, нам перестали заважати їх всюди розміщувати, бо дуже важливий був такий момент, знаєте, ідентифікувати себе. Ми довго не розуміли, скільки нас, українців, в Харкові. Ми боялися, це було фізично небезпечно там ходити з українським прапором десь лютий-березень. І потім ми почали цю ситуацію поступово переламувати на свій бік. Дуже багато було прапорів. Ми малювали їх всюди, на стовпах, на мостах. І спочатку це виглядало смішно, тепер ми розуміємо, що це було необхідно. Ми мали зрозуміти, скільки нас.
І коли люди почали просто видихати, розуміти, що нас багато, ситуація почала змінюватись. Ну і веселий момент був, коли повалили нашу пам'ятник Леніна. Це була така дуже цікава історія. Це відбулося 29 вересня. І дуже боялися цього моменту, бо вважали, що він спровокує ось цих проросійських, дуже агресивних антимайданівців. Але насправді, знову ж таки, я пішла зранку, 28 вересня, і 29-го зранку я пішла в цю толпу подивитися, хто ж там зібрався. Біля цього ми довго називали «Ботинки Леніна», тому що пам'ятник впав, а ботинки залишились, і там стирчав український прапор. І нічого не відбулося. Там стояли ці бабушки, розповідали, як вони на весілля тут фото свої робили років там 40-50 тому. І все, і воно поступово просто зникло. Зникла ця історія з антимайданом. Тобто цей маркер, за який вони чіплялись, виявився абсолютно пустим, порожнім. Там нічого всередині не було. І ось так поступово Харків почав заспокоюватися. Знову ж таки, війна тривала, Харків достатньо близько до фронту. Ми всі бачили, що відбувається в Донецьку-Луганську. Ми бачили наслідки приходу, наслідки окупації. Це все грало свою роль. Люди бачили, що є нормальне українське життя. У нас не ідеальна влада, у нас не ідеальна міська влада. Але ось ця історія розуміння, що таке просто оцей цивілізаційний вибір, вона поступово закладалася. Всі 8 років відбувалася така, ось це розуміння того, що ми йдемо в Європу, це наш вибір, це наша політична воля. Взагалі, політична воля має дуже велике значення. Я как-то вылетела с картинки. Сейчас я Зараз перезайду, я одну бачу вас. секундочку. Добре. Я Але я вас... ми зараз чекаємо Олену. Не буду нічого розповідати без неї, бо в неї було конкретне питання, і я буду на це питання відповідати. Я, до речі, скажу один момент, оскільки я знаходжуся у Львові. Така важлива інформація зараз з'явилася. Вчора оголосили про те, що скасовується комендантська година у Львові на на Великодні свята, але зараз з'явилася нова інформація, що комендантська година поновлена. Робота диверсійних груп, на жаль, триває без перерв, тому з 23 по 5 ранку, з 23 години вечора по 5 ранку сьогодні вночі комендантська година буде, і всі нічні служби скасовані. Все, що планувалося в ці часи, краще зробити зранку і протягом наступного дня. Так, Олена, ми вас бачимо. Власне, там основні моменти я розповіла. Ні, я без вас нічого не розповідала, я тільки сказала там такі речі стосовно Львова, бо в нас поновили комендантську годину. Спочатку її скасували вчора, а сьогодні все ж таки об'явили, що вона відбудеться з 23 до 5 ранку. Просто це важлива інформація. І стосовно Харкова, таким чином ми працювали. Ми створили в 2014 році незалежне медіа «Накипіло», єдине фактично, потім з'явилося Суспільне, і Суспільне для Харкова теж стало таким важливим моментом. Взагалі в Харкові ось ця проблема відсутності незалежних медіа, вона дуже сильну роль свою зіграло до 2014 року, тому що наш простір був просто зачищений. І тепер ми маємо дуже цікаву історію з Харковом, яка відбувається зараз. Як я називаю, у нас відбулися такі просто тектонічні зміни, суви такі в свідомості людей. Ви знаєте, я за 2 тижні до війни брала інтерв'ю нашого мера. Це було взагалі перше інтерв'ю з мером для незалежного медіа. І наш мер, він
послідовник попередника, вибачте за це формулювання, бо він людина, яка була помічником Геннадія Кернеса, який помер 1,5 роки тому, здається, і Ігор Терехов. От ми говорили, до речі, з ним якраз про ці моменти, як він змінювався, як він сказав, так, я помилявся. І чому? Бо війна вже була в просторі, вже про це дуже багато говорили за 2 тижні до того, як вона почалася реально. І я питала його про те, от як ви вважаєте, як зреагують люди? Чи будуть вони зустрічати? Да? Як ми в 2014 році кожні 2 дні ми чекали наступу. У нас у всіх були зібрані ці чемоданчики з документами. Наташа, Але я прошу наступ не прощения, було. а они пытались подключить российские медиа тогда, в тот период? Вот как это было там Ну, розумієте, на вони не були Донбассе? відключені. Вони Они были. силовим способом відключити українські медіа на нашій українській території було неможливо. Не-не, Але а Спутник российские они працював пытались? завжди. Так у нас є Ага, Спутник, і він да. не заборонений. І зараз, в принципі, доступ до російських медіа є. І це вибір вже особистої людини. Ми в демократичній, як то кажуть, державі. Я знаю, що виключили на той момент медіа з кабелю російські, тобто їх не Мгм. було. Але в принципі, при бажанні їх дивитися можна Ну, було. понятно. Знову ж таки, цей процес перебудови свідомості він відбувався достатньо повільно. Люди реально дивилися на те, що відбувається на Донбасі. Як то зараз кажуть, 8 років. А як же 8 років? Хто бомбив Донбас? Ну ясно, що не Україна перша. Україна виключно вела оборонну стратегію на тих ключових позиціях, де зупинилася окупація. І навіть не завжди мала право на відповідь. Точніше, вона не мала права на відповідь, якщо навіть були напади в її бік. І ця окупація, ця консерва, яка з'явилася, чергова консерва російська в Донецьку і Луганську, вона просто, ось це болото, воно ж там було в русі, воно все більше і більше там активізовувалося. Ми всі бачили, що таке ізоляція в Луганську, точніше в Донецьку, що таке ця тюрма-ізоляція. Цієї інформації було достатньо. І от коли ми говорили з Тереховим, він якраз про це і говорив. Ми всі бачимо, що відбувається з Донецьком, Луганськом. Люди не вийдуть зустрічати. Я впевнена, вони б в 14-му не зустрічали, правда. Тільки якщо це була б там Каврова, то тільки так можна було б взяти Харків. І тоді тим більше зараз. І то, як я спостерігаю за людьми зараз, в мене є такий дуже показовий приклад. В мене є домовий чат. І як змінювалася історія в нашому будинковому чаті, коли я, чесно кажучи, особливо і ні на що там не сподівалася. Великий будинок, люди інертні, як і всі в Харкові, як і більшість такого звичайного населення. І ніяких там активістів не було замічено ніколи. І скільки раз на день, там з 24 лютого в нас було «Слава Україні» в телефоні, я навіть вже перестала рахувати. Я була дуже здивована. Але це дуже показовий зріс. І як зараз вони там згрупувалися, як вони, багато людей виїхало. Я якраз повернулася, в наш дом прилетіло. Тобто, там мене на початку не було, я повернулася додому, в нас ракета впала прямо у двір, я була з іншого боку будинку, і нас просто врятувала будинок від вибухової хвилі врятував, але те, що сталося з будинком потім, зрозуміло, що є серйозні зруйнування. Як вони себе зараз поводять, як діляться новинами? Я прекрасно розумію, що Харків – це українське місто. Так, в нас досі багато російської мови. Є речі, які там в буту, вони інтуїтивні. Люди звикли говорити там на цій мові, і на російській, і вони там продовжують так спілкуватися. Але в чаті в мене вже в домовому половина спілкується українською. І дуже багато людей, які зараз є в Харкові, спілкуються українською. І це абсолютно чіткий і свідомий вибір.
І ніхто в Мгм. Харкові, як сказав мер, коли я з ним вже зараз спілкувалася вже в період війни, каже: "Ну, можливо, якісь там залишились ідіоти там поодинокі, які щиро і ідеологічно там, да, вважають там, що має Мгм. прийти Росія і треба її зустріти тут". Ну, але це реально такі виключення. І, Харків зараз, взагалі буде, попереду у Харкові дуже цікаві часи. По-перше, от ви абсолютно праві. В нас, дуже такий потужний культурний шар. Тобто Мгм. люди, в нас, ну, так трошки вважається в Україні, що Львів там культурна столиця. Я не буду оспорювати це, але, Харків по-своєму культурна столиця. В нас за цей час, можливо, тому що війна дуже близько, і ми були дуже конкретні в своїх кроках, ми швидко приймали рішення. В Мгм. Харкові з'явилися дуже круті, ініціативи конструктивні, і частина з них культурних ініціатив. І, зараз от хто в Харкові займається, волонтеркою, допомагає там Збройним силам, допомагає, е, людям, які залишилися в місті. Це художники, поети, літератори, музиканти. Музиканти постійно влаштовують концерти для збору грошей, такі підпольні, Мгм. підвальні. Концерти для збору грошей для ЗСУ, це стріми. Жадан носиться по всьому місту, розвозить, їжу, допомагає ЗСУ, збирає гроші, купує машини для, Збройних сил. Є актори, які там цілі, театральні групи, які просто всім стафом зараз, займаються там, наприклад, вони збирають ліки. Вони, займаються доставкою і потім розвозять, бабушкам, які живуть там на 8-10 поверхах. До них просто неможливо, вони не можуть спуститися, бо ліфти, зрозуміло, відключені у всьому місті. Мгм. Це правила безпеки. От я з ними так само ми їздили разом, і розвозили ліки. І Харків в цьому сенсі такий дуже, класний конструктор зараз. Ну, Харків загалом, да, таке завжди було таке трошки Мгм. інноваційне місто. Хоча на мапі України він такий сіренький, пострадянський. І от ви кажете теж, да, що там от дуже цікаво, які там зміни відбуваються, бо він, асоціативно це таке місто трохи індустріально-пострадянське. І в нас є танковий завод, з ним там своя і сумна, і не дуже історія. І не знаю, як з ним буде далі. Є ремонтні великі цеха, які займалися ремонтом, нашого військового обладнання. Я зараз не буду казати, чи він працює, бо я точно не знаю. Але просто думаю, що ну, от кілька разів прилітало над Турбоатом, там теж своя, є, ну, свої цеха. І і так, і ні. Це от про це визначення індустріально, пострадянський. Дуже багато чого відбулося в місті за Мгм. останні часи, в тому числі і з людьми. Багато цікавого бізнесу з'явилося. Як я кажу, ці культурні ініціативи, яким би позаздрило будь-яке місто в Україні. У нас дуже потужний літературний музей. Плюс у Харкові є ось ця, дуже сильна і багата історія початку ХХ століття, 20-30 роки. Так зване українське відродження. Харків був якийсь час, столицею України, цілих 18 років, і, там, просто була така велика концентрація культурних діячів, знову ж таки літераторів, поетів, які залишили після себе, з одного боку велику спадщину, але там 80% цих людей були знищені радянською владою. Навіть ті, хто ну, історія Миколи Хвильового, який, на жаль, прийняв спочатку, да, цю історію Мгм. нову історію комуністичну, потім розчарувався настільки, що просто закінчив життя самогубством. Це все відбувалося в нашому будинку слова. Це, ще одна така потужна культурна історія, сумна. 80% жителів цього будинку, були знищені. 80% квартир, і людей, які там жили, були просто репресовані і знищені. І, ось літературний музей харківський, який займається цією спадщиною, він, такі проекти робить, що, ну, це дуже, важливо і потужно зараз для України.
ось це збереження цієї спадщини. Тому Харків, я вас запрошую, коли в нас все це трошки стихне, до нашого міста. Ви будете приємно здивовані. Наташа, я собиралась приехать весной с ребенком. То правда, потому что мы же всегда судим. Ну, то есть у меня есть, я с удовольствием, у меня есть друзья, но скорее друзья по переписке. И это в основном как раз художники, музыканты, ну, то есть привычный для меня круг общения, да. И это люди всегда были глубоко украинцами. Поэтому судить там о части ватного населения я могу только с исторической или какой-то с общей точки зрения. Понятно, что какое-то количество людей всегда останется. Оно везде останется. Идиоты всегда будут. Но то, что они не делают лицо Харькова в целом, как они не делают лицо Украины, ну, это 100% понятно, упоротых. Мне эта тема на самом деле очень, очень интересна, Наташа, потому что вот именно в связи с Беларусью. Мы когда... Я сюда бежала, но я отношусь к такой, наверное, поэтому не случайно у Ромы, если кто-то еще меня не видел, подчеркиваю, я отношусь к такой явно русофобской, не слишком пока большой части белорусского общества. Мы сделали канал с помощью Ромы Скрыпина, и даже его идея была с названием еще год назад «Единых белорусско-украинских смыслов». И для многих в Беларуси надо это понимать. Я понимаю, что это кажется диким. Война 8 лет прошла, ну так, Наташа, где-то глубоко. Я первое интервью сразу делала специально, чтобы показать со Стасом Асеевым, их было 2, чтобы рассказать об изоляции, да. Серж Жуков рассказывал свою историю по Донецку, и я видела реакцию такую у пронациональной части, которая, безусловно, есть, она была вполне вразумительной, адекватной, с пониманием, но для большинства... То есть нам придется проходить вот этот путь. Тот, который вы прошли очень быстро в силу войны, а Беларусь находится сейчас в состоянии мало того, что еще и страны-оккупанта, и это стыдно, безумно. Но сейчас я не буду трогать эту тему, потому что я уже на ней набила оскомину и в плане ответственности нашей, и далеко не всеми понято соотечественниками, к несчастью, пока. Но вот этот период, мне просто кажется, что если бы не такая яркая, страшный период 8 лет, который рядом, да, то есть нужен укол для того, чтобы избавиться от русификации, возможно, как это не страшно звучит, Наташа, вот этот укол, он как бы помог это сделать через страшное событие. Я поэтому особо интересуюсь вот этим вопросом, как происходят эти процессы. Потому что касается моей страны, з этим все пока очень печально. Ну, я не можу тут не погодитись, я вам чесно скажу, що ми, коли у вас відбулися вибори, і спостерігали за тим, як, да, взагалі, який супротив від суспільства до цих виборів, ми всі, ну, це були такі розмови між собою, да, бо ми пройшли свій 14-й рік, особливо в Харкові, це була дуже показова історія. Я взагалі вважаю, що Україна відстоялася тоді саме от в тих містах, в Харкові, в Запоріжжі, в Дніпрі. І ми говорили між собою про те, що це нічого не дасть Білорусі, поки ви будете знімати там взуття, ставати на скамеєчки, і поки це дійсно процес, оцей, як я називаю, розколдовування землі, він не має, ну, він не може, мабуть, бути таким лайтовим. Ну, Наташа, це можливо, хотілося б, щоб було. Ну, це я дуже такий приклад. Зрозуміло, що Нет, он абсолютно правильный.
Он абсолютно Ми правильный, я прошу пройшли, ми прощения, что... пройшли свою біль і зараз проходимо ще більшу біль. У 2014 році в нас була своя біль. Я багато їздила на війну, багато спілкувалася з військовими. Там в 16-му році перестала це робити, бо це було дуже вже далі вже було дуже складно. У кожного свій період військовий. Це мало свої наслідки. Але ми пройшли свій катарсис. Ну, точніше, нам так здавалося на 14-й рік там, або 15-й. Зараз ми проходимо, ну, це вже зрозуміло. Я думаю, що багато хто був тоді всередині, в контексті подій в 14-15 році, розуміли, що це не все. Що це не закінчиться ось цією історією там війни на Сході. Не те, що ми чекали аж так, що це буде саме так, але ми розуміли, що від нас, вибачте, це скріпінг, тут начебто можна так сказати, що від нас від'їбуться. Перепрошую. Ми розуміли, що це так просто не закінчиться. Зараз ми проходимо ось цей, я дуже сподіваюся, вже кінцевий етап, ось цього від'єднання від минулого. І це можна робити тільки так категорично. Я на самом деле совсем согласна, просто я думаю, что в Украине в тот момент, когда в Беларуси были события, переоценивали их значение, многие от непонимания ситуации. Ничего не могло быть, Наташа. Вот эти цветочки и скамеечки со снятой обувью – это следствие, а не причина, а следствие отсутствия цивилизационного выбора. Его не было. Это фактически такая... Пророссийские кандидаты, начиная там от Тихановской, сейчас уже многие, я тогда считала, что это в плане кандидатов спецоперации Кремля по оккупации и по Северному фронту, открытию Северного фронта в итоге. Так вот, народ был абсолютно не созревший в этом плане в основной своей массе. Та часть людей, которая это понимала, не были в том пассионарном, условно говоря, большинстве, или хотя бы той пассионарной части, которые были услышаны. Не было же отрыва от Российской Федерации. Вот это самое главное, вот это принципиальное отличие от Майдана. Майдан – это был цивилизационный выбор. А когда есть он глубокий, за это происходит борьба. А когда народ просто выходит для того, чтобы сменить одну персоналию на вторую, и вот так вот стоит в растяжке, и Россия нам друг, и может быть Запад, а мы не знаем, и мы вообще только за честные выборы, ничего не произойдет. Поэтому ничего не произошло. То есть вот эту эволюцию нам еще придется пройти. Сейчас, поскольку зачищено, поскольку депрессия, поскольку не хватает воли, не хватает силы выйти против России, большая часть населения сидит со стыдом от того, что происходит, но в итоге все равно еще ничего не происходит и не созревает для выхода. Там сложный такой процесс брожения, который... Это пока отставание от Украины, я думаю, что на несколько десятилетий, ну так, имеем, что имеем, да. Очень сильный процесс русификации, очень сильный, Наташ. Мы фактически из совка, из Радянского Союза, там чем-то, не добив ситуацию, перескочили вот в это рабство лукашенковское. И, по сути, вот этот процесс русификации, он серьезный. Хотя большое количество белорусов, например, начиная с меня, для них 2014 год, это было, безусловно, ну вот, мы все были прилипшие, энное количество людей к телевизорам, некоторые приезжали, мы следили за Майданом, у нас были желто-блакитные прапоры, и мы все эти годы понимали, что происходит, но не стали пассионарной частью. Ну, я думаю, знаєте, що в Україні ще, я от вас слухаю, розумію, що, в принципі, ми в 13-му році теж були в доволі складній такій цивілізаційній ситуації. Я маю на увазі з Януковичем, зі всіма цими родинами, які будували свої схеми і так далі. Але мені здається, нашу свідомість, не дивлячись на те, кого ми все ж таки вибирали, але нашу свідомість рятували постійні вибори. Ми проводили вибори. І ці вибори були різні.
Ну, тобто ми, навіть коли вони були сфальсифіковані, да, з тим самим Януковичем, але все одно в нас була можливість обирати. Ми обрали Ющенка. Спочатку це було там, да, ми пам'ятаємо 3-4 рік, коли був помаранчевий майдан. Ось це постійне розуміння, що ти можеш впливати, навіть коли це було не результативно. Ми все ж таки дійшли до того, що це стало результативно. І розуміння того, що навіть коли тобі вибір не подобається, як це було там 3 роки тому, ти все одно Мгм. розумієш, що це були чесні вибори, як би там не було. І я думаю, що головне для України, те, що з нами відбулася ця трансформація, це розуміння, що ти можеш впливати на події. Коли ти не говориш, я не уявляю собі, що в Україні хтось сказав за останні 8 років від мене нічого не залежить. От я коли дивлюсь соцопитування, які проводить там Радіо Свобода, хтось там ще проводить Мгм. опитування на російських вулицях просто звичайних людей, 90% відповідей: ну, а що, ну, від нас нічого не залежить. Ось мені здається, це Они не кардинальна ощущают себя різниця. субъектом. Они не ощущают себя субъектом. Ну, то есть, ну, вообще никак. Вот они дистанцированы. Это так. Ну, ми теж були дистанційовані. Я пам'ятаю ці часи, коли дійсно було відчуття, що хтось там щось вирішує, є якась скляна кулька, де відбуваються якісь процеси, до яких ми не маємо ніякого відношення. Але це все Мгм. одно якось змінювалося завдяки в тому числі цим виборам. Навіть там, коли був Янукович, ну знаєте, Янукович, я думаю, ось цей останній Янукович там до 13-го року, він якраз і був таким тригером, да, до ось цього Мгм. розуміння, що блін, далі так не можна. Ну, я пам'ятаю наші розмови. Ну, от ми сиділи там і говорили, і що далі? Ну, от він там, да, там ці його діти, от що вони роблять, як відбувається цей весь схематоз, да, що відбувається на місцях, ось ці надсмотрщики по областях. Я не думаю, що дуже багато змінилося, але я впевнена, що змінюється все поступово. Але ось ця історія з Януковичем, спочатку ми трошки там видихнули на Ющенка, потім повернулися до Януковича, нас трусануло дуже добре. Що ой, ми знову повертаємось кудись, куди нам абсолютно не хочеться повертатися. І там остання історія з скасуванням там Мгм. угоди з Євросоюзом стало да, останньою краплею такою перед 14, Майданом 14-го, кінця, точніше, 13-го року. І ось ця штука, вона. Я думаю, що головна проблема Білорусі те, що у вас не було вибору. У вас не було виборів. Ну, ну Ми, так, но но вот здесь же очень сложно понять, где причина, где следствие. То, что не было выбора, в том числе, ну, естественно, наша вина. Так, ну вот как-то так произошло. Сейчас можно далеко углубляться. Я верю, что Беларусь станет национальным государством. И я вижу сейчас даже изменения, которые происходят в головах через боль, через стыд. Я реально в это верю, потому что вижу большое количество людей, которые, ну, которые вселяют надежду. А что это случится на России, я не верю, Наташа. А Россия построена как империя, это не национальное государство. Ну что это, да? А, Такое не случится никогда. Они всегда будут субъектом. Я не знаю, чем это закончится. Я очень надеюсь на развал империи. Знаю, что он будет, наверное, как историк по образованию. Но в каком виде дальше вот эта территория будет существовать, она всегда строилась на протяжении всей своей истории исключительно на завоевании. Это ее психология, и это ее единственная национальная идея. Да, там на подавлении и на завоевании. Я от знову ж таки з останніх соцопитувань, які мені потрапили на очі, Мгм. я е, дивилася опитування про те, що люди на вулиці вважають там останні завоювання Росії за там 20 років. Мгм. Що згадували взагалі? Бо Росія ж там зараз про себе розповідає, яка вона військова, потужна країна. Вони згадують Афган, це 20 років. Афган, Сірію, Крим наш, і от, ну, Донбас. Чечню, наверное. Да, Чечню згадували, да, 2 війни в Чечні. Але ж це, це просто абсурд.
Ну про які завоювання тут іде Мгм. мова? Ну про що взагалі тут іде мова? І коли мені кажуть, ну і що буде далі в Росії, от я вам чесно скажу, мені зараз все одно. От і я спочатку там ці родичі, да, які там щось там писали, ми щось їм писали. Я потім просто зрозуміла, що в мене зараз не вистачає на це ні бажання, ні ресурсу, ні сил, щоб щось комусь доводити. Це абсолютно не має ніякого сенсу зараз. Зараз наша справа перемогти і все зробити для того, щоб це сталося, і йти далі. Це крок за Да, кроком, Даш, ну, робити свою справу, допомагати армії, допомагати людям, яким потрібна допомога зараз, допомагати один одному. І що там вони в своїй консерві, в своєму болоті будуть робити далі, нехай це залишиться. Я просто зрозуміла, що це абсолютно не має значення. От те, що їм говориш, щось там доводиш. Ті, хто хочуть, ті бачать і чують. Ті все розуміють. Або роблять свій вибір: залишатися в цій країні чи їхати з цієї країни і там налагоджувати своє життя в абсолютно інших умовах. Я думала про те, як я буду ставитись до росіян, якщо я там потраплю десь на заході, там на них, не дай Боже. Я не знаю. Я сумніваюся, що я скоріше за все не, відійду в сторону і я просто не буду аналогично, так я могу вступати сказать, взагалі в розмову. мгм. Я на самом деле давно уже отхожу от них в сторону. Я работала в туризме, и там очень Ну, много я лет уявляюся. есть же такие, да, потому что можно найти отель, который, я всегда искала отель, который свободен от россиян, да, ну, то есть относительно. Они все равно, конечно, Так. какие-то проникали, но старались не коммуницировать. Да меня они тоже не интересуют. У меня есть родственники, белорусы, ну, то есть из Беларуси, которые уехали много лет назад, они там, и я не коммуницирую с ними, по-моему, с 15-го года. Вот мне пришлось прокоммуницировать, когда там умерла мама, были некоторые вопросы, и все. Это был ужасный момент, когда они приехали, и у меня на стене, причем это люди, которые когда-то мне казались интеллигентными, еще раз подчеркиваю, белорусы, Наташа, но мои близкие родственники, которые просто долго там прожили, там делали карьеру какую-то. И они приехали в 2015 году, у меня на стене висела карта, как в туристическом бизнесе, там разделенные страны цветами, да. И когда мальчик 11 лет там подбежал и стал Крым закрашен с российским цветом, и получил от меня звездюлей за это, вот я помню этот момент, когда этот ребенок бежит по коридору и кричит: «Папа, Алена Бандеровка». Я помню, что вот для меня стало понятно, что сдвиг мозга произошел окончательно и бесповоротно. Это был 15-й год, даже 15-й. Поэтому что там происходит сейчас, я не знаю, они меня тоже не интересуют, коммуникации нет никакой. Меня интересует только вопрос, чтобы она быстрее развалилась. Просто если она будет там в каком-то относительно вот таком положении, она всегда будет угрозой. Поэтому меня интересует там с точки зрения исключительно собственного распада и законченности. Если бы можно было сделать этот стену вечную, было бы чудесно. Но, к сожалению, Ну, к наша сожалению, справа зараз будувати стіну не тільки фізичну, а й ментально. культурну. Ментальну культурну стіну, коли, на жаль, дійсно наші простори культурні були достатньо довго розмиті. Наші музиканти дуже багато туди їздили. Їх музиканти взагалі тут приїжджали як на Угу. курорт в Україні. Тут їм було миленько, не дуже дорого, тут є своя аудиторія. Ось наша задача зараз абсолютно відмежуватися від цього. Прям принципово будувати ці стіни. Я так недавно абсолютно здивовано послухала Алана Бадоєва, нашого відомого кліпмейкера, такого продюсера музичного, який зізнався, що саме він, на жаль, прийме участь ось в цьому розмиванні кордонів культурних, да, між Україною і Росією. І зараз його задача ці кордони вибудовувати. Прям принципово вибудовувати. І це правда, ось це зараз дуже велике завдання. Відчищати історію від цієї шелухи, яка насипана там, купа всього, Угу. якогось
каші абсолютно. Що там зараз Путін про це віщав, да, ми пригадуємо цю його лекцію для несвідомих на 2 години. Ну, там бред вообще був повний. Мгм. І я розумію, що цей бред впливає на частину того населення. І от наша задача зараз саме вичищати наш простір інформаційний, культурний, музичний, а це дуже потужна, на жаль, зброя, будувати про себе, знати про нас, е, ідентифікувати себе, розуміти себе, проживати себе, рефлексувати те, що відбувається у нас. Все, в нас є своя історія, в нас є своя біль, в нас є своя трагедія. Це Україна, і це Україна, яка зараз наповнюється такими глибокими сенсами, як би страшно це зараз не звучало. От зараз в цей період цієї жахливої війни, яка, на жаль, буде тільки відкриватися всій своїй в цьому ужасі, в цих наслідках страшних. І зараз наша задача це все робити для себе суперсенсовним таким. Нам є про що говорити, нам є про що жити, на чому будувати. У нас дуже потужний базіс. Ми чомусь цього не відчували. Нам його, знаєте, зачистили за 70 років. Нам обрізали коріння, нас просто залишили такі по поверхні все скакало. Зараз ми це коріння маємо, воно має проростати, ми маємо його діставати, прям, щоб воно було таке широке, потужне. Воно є, ми це прекрасно знаємо. Тепер ми всі зрозуміли. Да, зараз багато говорять про ці родові коди, які спрацьовують в нас, от саме коли ми відчуваємо себе нацією, і коли ми відчуваємо, як ми маємо боронити свою землю. Тут взагалі багато про землю. Коли нам кажуть, що таке Україна, це земля. Ну, це прям це те, що в нас, це те, де наше коріння росте. Украинцы великая нация, это без лести, без пафоса. Я когда бежала, я знала, что я буду бежать сюда, хотя могли быть какие-то без вариантов. Я уже рассказывала, Наташа, в 17 году у нас был в 17 году, перед 20 годом, когда я ехала, в 17 году я стояла в центре Киева и говорила, в следующей жизни я хочу жить здесь. Я просто не знала, какими обстоятельствами я попаду в Украину, а мой ребенок, ей 9 лет, она уже говорит украинскую, ходит в украинскую школу. Ну и я подтянусь, конечно. Вопрос, как вы переживаете? Я сейчас просто сидела, думала, учитывая, что происходит с Харьковом, что вам помогает держаться психологически, и наверняка там знакомые, друзья, ну, в общем, все это. Как, Наташа? То есть это какая-то помощь психолога или это собственный стержень? Какая-то... Ні, з психологами це. Ну, я вважаю, що це дуже добра історія насправді, але Угу. поки що не моя. Але ну, я зустріла війну у Львові. Я була тут. Я загалом живу на 2 міста Харків, Львів. І, Я сейчас тоже на Западе, ну, в Ужгороде. і поїхала в Харків, тому що треба було працювати там, і там трошки наших журналістів залишилося. Це складно. Я не можу сказати, що ай, там в Харкові все ок. Ні, там постійно бахкає, там постійно прилітає. Я приїхала на другий день, просто попала під цю ракету в свій будинок. Це важко, але це знову ж таки, можливо, десь якось психологічно таке розуміння внутрішнє, що не могло бути інакше. Ну, все одно це рано чи пізно сталося, і ми маємо це прожити. Дуже були там перші дні адреналінові такі, що я взагалі не могла рухатись. Ну, ти зжаті мишці, ти просто не можеш їсти, ти сидиш в телефоні, чекаєш якихось новин, вважаєш, що ще пару днів, як мені чоловік казав, не їдь, чи пару днів потерпи. А я розуміла, що там пару днів проходить, ти розумієш, що нічого не зміниться, що треба їхати просто і працювати. І ось
ця штука, вона там за якийсь час просто переросла в оце таке спокійне, впевнене розуміння, що це не скоро закінчиться, ми переможемо, треба маслати. Маслати це таке українське слово, яке можна перекласти як треба їбашити. Треба просто всім багато Розумію. працювати. Все, іншого виходу в нас немає. І ось це дуже рятують якісь прості щоденні штуки, там кава зранку, багато зараз про це говорять, да, якісь зрозумілі речі, такі дуже, навіть там ми живемо, наприклад, в Харкові, ми живемо в своєму офісі, і нас там кілька людей, у кожного по-своєму там постраждали квартири, і це більш-менш безпечно. І ми там зраночку у нас кава у всіх, да, у нас є якісь там розуміння, хто коли прибирає. Тобто є якісь речі такі обов'язкові, які ми всі робимо, і це нас рятує триматися на просто в здоровому глузді. Взагалі в Харкові набагато більше здорового глузду зараз, якщо чесно, ніж десь на заході країни, просто тому, що там, ну мені там легше, я вам чесно зізнаюся. Коли я читаю про те, що там відбувається ззовні, мені складно. Коли я там, я, по-перше, працюю зранку до вечора, і я розумію, що відбувається всередині, я розумію ступені ризику, я розумію, я ну, там, не з тих, хто буде бігти там прям в пекло і там хотіти на адреналіні там щось зробити. Мені цікавіше життя всередині міста, як живуть люди, чим вони займаються, як вони один одному допомагають, як міняється місто, що в людях міняється, спілкуватися з ними, писати про це. Тобто це Харків під час війни – це окрема і дуже цікава історія, цікава і важлива. Як ми міняємося, як змінюється наш простір, як змінюється, там, я не знаю, ну все буквально, спілкування у людей. Тому для мене оце переживання моменту, з одного боку, дуже важке для будь-якої живої людини. Я абсолютно жива, приземлена людина, яка так само боїться смерті, боїться за близьких, боїться за колег, за людей, які поруч. Але це процес, який треба пройти. У нас немає іншого виходу, все. Нам треба просто рухатись. Ми його пройдемо. Набиратися сил і йти. Набирать силы и идти. Это так. Я сделаю маленький анонс, а то мы скоро уже, во-первых, у нас гимн будет в 12 часов. Сделаю пока маленький анонс, важный. В 14 часов сегодня на канале УМН Рома Скрипин будет брать интервью у Зенона Поздняка, будет еще представитель нашего канала и вообще прекрасный парень из Нью-Йорка, белорус, Сержук Сай. Интервью у Зенона Поздняка. Зенон Поздняк – это национальный символ в новейшей истории Беларуси. Это человек, который, если бы выиграл на выборах 1994 года, все пошло бы иначе. Белорусский националист, публицист, создатель Белорусского народного фронта. Сейчас председатель КХП БНФ. Живет он в Нью-Йорке, в Варшаве. Человек, который в своей публицистике описал, как будет вести себя русский империализм еще в 96-м, в 97-м годах. Поэтому я рекомендую послушать и присоединиться вот в 14 часов. Это круто послушать Поздняка, поэтому, пожалуйста, ребята, присоединяйтесь, если сейчас кто-то смотрит, и можно сразу задавать вопросы в чате. Это та Беларусь, которой мы гордимся. Так, це така зовнішня Білорусь. От у мене дуже багато друзів теж білорусів, але вони не знаходяться всередині країни. Справжня Білорусь, вона, на жаль, зараз зовні. Ну так. Есть, которые во внутренней иммиграции, Наташ, есть. Они не выходили, причем я скажу, что это оппозиция, еще более иногда оппозиция, чем те, которые выходят. Здесь странный момент. Часть национально ориентированного населения не шло, потому что понимали, что это пророссийские кандидаты, и понимали, что за этим стоит. Там сложная система. То есть понимали состояние цугцванга. С одной стороны Лукашенко, с
с другой стороны, про-москальско разыгранный проект. Поэтому тут вот такое. Кто-то шел в надежде, что это изменится, кто-то... Ну что, гимн? 12. Героям слава. Героям слава, да. І от це спостерігання, як світ реагує на наш гімн, да, в яких варіаціях зараз він виконується, це насправді таке наповнення сенсом прям самого гімну, який він, його взагалі неможливо спокійно слухати зараз. Я не знаю, хто б його не виконував, а виконують там і відомі оркестри, і музиканти, і це якась така своя окрема потужна історія, як зараз співають наші пісні і наш гімн. Наташа. Прощаємося. Все буде Дякую, Україна. так, до зустрічі. Дякую. Я вітаю Так, і у всіх нас з прийдешніми святами. Так. Це теж важливо. Друзья, обязательно поширяйте видео, ставьте лайки. Ну, в общем, помогайте развитию канала, помогайте Збройным Украине и каналу ОМН. А у нас в конце видео Тараса Білки «Не стать». Все буде. Добрий ранок, я з України, Запоріжжя. Не з цим стоїм їбашим, ранковий розбір психоемоційних станів. Сьогодні загальний наш стан військових, цивільних залишається на рівні попередніх днів, але міг би і опуститися нижче. Причини тому були, звичайно ж, добре, що ми його втримали, тому що ті всі причини, а в першу чергу це масові обстріли з градів, з артилерії ворожої по цивільних, по мирних населеннях, по населених пунктах. Але в той же час наш психічний стан вирівнюється тим, що люди знайшли собі застосування, багато хто зайнятий, в тому числі... Давайте по порядку. 59-й день війни. Не піднімаємося вище, залишаємося на тому самому рівні. Добре, що не опускаємося вниз, тому що могли би бути причини, далі поясню, але стабільна психіка наша в таких умовах, в яких ми зараз перебуваємо, це теж непогано. Найбільше уваги сьогодні я приділятиму тому, що відчувають наші військові, а вони сьогодні відчувають стан фрустрації. Якщо ви гуглитимете стан фрустрації, то в даному випадку сьогодні у військових він дуже умовний, він не пов'язаний з обманутими очікуваннями, він пов'язаний з іншими факторами. Загалом фрустрація – це
психологічний стан людини, який виникає внаслідок неотриманих своїх задач. Ну, тобто, умовно кажучи, марні очікування. Ми сподівалися набагато швидше, що підемо в контрнаступ. Причини, чому швидко це не відбулося, є. Я вчора в стрімі їх пояснював, тому що у нас багато зараз від партнерів, від союзників оборонної зброї, мало до цього моменту було наступальної, зараз вона почала надходити, і тому фрустрація, знову ж таки, повторюся, дуже умовне поняття. І воно пов'язано з тим, що коли ти йдеш на шляху до своєї мети, виникають певні обставини, які від тебе не залежать. Це як коло впливу, який я теж аналізував раніше, але зараз це все буде набагато покращуватися. І от зараз дуже уважно послухайте, тому що фрустрація виникає також внаслідок певного розчарування, несправдження очікувань. Очікували, що наш ворог, а я вам нагадую, що ми воюємо з бацилами проспіртованими, бацили треба знищити просто, щоб організм функціонував краще. Це наш прищ на сраці, який треба видалити, який не дає нам спокійно сидіти і займатися своїми справами. Я маю на увазі всю терористичну організацію Росія, русських терористів. І от очікували військові, що вони підуть в активний наступ на півдні, зокрема в Запорізькій області. І тут їх уже готові зустрічати дуже гарно і тепленько. Але вони цього не зробили. Вони починають окопуватися десь і починають вибудовувати свою так звану лінію фронту і будувати якісь укріпи свої. Це все передбачається, що переходить в стадію позиційної війни. Тобто вони укріплюють свої позиції. З цим пов'язане певне розчарування. Але от щодо фрустрації, щодо цієї поведінки, чому я говорю, що уважно треба зараз сприйняти цю інформацію? Тому що фрустрація, на відміну від розчарування, вона не пригнічує людину до стану безсилля. Тобто вона дозволяє і далі боротися за конкретну поставлену мету і свою персональну місію. Місія у нас одна – перемога. також фрустрацію можна використати на свою користь. Ну, це принаймні так говорять мої колеги, я ж не фаховий психолог. Психологи, які мене консультують з-за кордону. Тому що, якщо правильно до цього поставитися, то фрустрація буде допомагати. І в першу чергу це залежить від того, вона може стати мотивацією, якщо людина переосмислить поставлену мету і усвідомить її важливість. А у військових з цим проблем немає, тому що важливість нашої перемоги над країною Лубянок, Комаров, Лаптій і Фафуді, в яких їх і похоронять всіх, шутка, ми розуміємо, що наша мета дуже світла і вона ключова для всього життя українців. А ми, українці, цінуємо життя один одного. Тобто, іншими словами, фрустрація, яка могла би пригнічувати поведінку і стан, і навіть опускати його до депресивного, це якби мета була не дуже важлива. Але в нашому випадку мета надважлива. І тому фрустрація, яка трішки пригнічує, трішки викликає розчарування, вона ж і є мотивацією. Достатньо складно це пояснити і описати, сам з цим розбирався кілька годин, але так є. Фрустрація у військових, яка може стати додатковою мотивацією. Фрустрацію погугліть. Ну і стосовно це в доповнення до фрустраційного стану військових, від закордонних партнерів продовжує надходити нарешті наступальна зброя. Нарешті дуже сильна і потужна зброя, яку довго чекали. Те, що я говорив, що перечекали це все, позицій не здали, по великому рахунку я маю на увазі, ніде сильно не відступили. Ситуація напружена, але в той же час Макрон заявив, що Україні вже постачають самохідні артилерійські установки «Цезар». До нас починає надходити далекобійна артилерія. Новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки, за коментарями Пентагону, включає в себе 121 безпілотний літальний апарат, який зветься Ghost Phoenix. Привид Фенікса. Він уже знайомий по управлінню, тому що там управління максимально наближене до дронів Switchblade, які вже отримували, але Ghost Phoenix розроблений з урахуванням, увага, досвіду і накопичених знань конкретно українських військових. Це дуже приємно. Це теж дрони-камікадзе, які летять в одному напрямку, але вони надпотужні. І до цього їх не розсекречували в принципі, як вони діють і що вони можуть. І не треба розсекречувати. Хай буде сюрпризом нашим ворогам, тому що теж дуже ключовий момент. Тому що до цього дня, до цього моменту дрони Ghost Phoenix жодного разу не були застосовані в боях. Випробуємо? Можемо. Від Канади надійшло 4 гаубиці М777 155 мм, б'ють на 30 км. Загалом у цивільних напруга, і вона достатньо сильна.
Теж зараз буду розказувати більше, але більше аналізуватиму якраз ситуацію в Запорізькій області. Напруга цивільних. Да, це є, безперечно, пов'язано все з ситуаціями наступальними. Азов в Маріуполі сьогодні оприлюднив відео, я його постив в телеграм-каналі теж, як вони відвідали діточок, які ховаються в бомбосховищах на Азовсталі. Це до того, що коментарі оцих долбойобів наших ворогів, що немає там жодних мирних, залишились тільки слишком умні і патріоти. Так от як виглядає слишком умні. Такого щось потрошки пособирали. Привіт, як ваші діла? Кулачок. Продовжується я б це так не сказав, я б сказав, продовжуються намагання ворога наступити в бік Гуляйполя. Там українські військові дають гідну відсіч, це безперечно. Втрати військових на вечір, це не військові, втрати оцих лаптєвих ванік, встанік наших ворогів, подивитися ввечері, я думаю, цифра сильно буде покращена. Якщо щось зможуть порахувати, звичайно. Майже вся Запорізька область вночі була обстріляна з систем ГРАД нашими ворогами-окупантами, терористами руськими. Під обстріли потрапило купа районів, всі перелічити навіть складно. Кам'янське, Оріхів, Гуляйполе, Щербаки, дуже багато населених пунктів. Тому де говорять про евакуацію і де можна евакуйовуватися цивільних, конкретно в тих районах, де просять це зробити, я закликаю теж евакуюватися. Не заважати військовим виконувати свою роботу. І оцей стан напруги цивільних, він компенсується, якби тільки на цьому будувався сьогоднішній психоемоційний стан, впали в глибоку яму, але він компенсується, як це не дивно, наближенням Великодня. І я вас прошу не ходити в церкви, уникати масового скупчення людей, але люди почали готувати паски, почали фарбувати крашанки, і це трішки розряджає і відволікає. Чому? Тому що це вже не хобі, яке ми раніше застосовували, повертаючись до нашого нормального цивільного життя. Це наша традиція. Про традиції забувати не можна. І традиції є найбільш міцним емоційним гачком, який тримає нашу психіку на плаву. Тому обов'язково чимсь таким займіться, якщо є така нагода. Принаймні пару крашанок пофарбувати в цибульній шелухі допоможе, тому що ви стабілізуєтеся і повернетеся до того життя, яке було не останній рік мирне, я маю на увазі, а те, яке з дитинства фактично ми бачили ці традиції. Традиції надважливі, тому що саме вони допоможуть вам більш тверезо сприймати всю ситуацію на фоні того, що проти нас застосовуються і ПСО, і будуть застосовуватися сьогодні і завтра ще потужніше. Бацили спіртовані. Пошук. Тому що і пошук у них уже ж був багато разів. Багато разів за всі дні, 59 днів війни у нас уже йде. Продовжують шукати слабких, тому що і ПСО зараз для них це один з найбільш вірогідно успішних варіантів розкачування ситуації у нас і посилення напруги. І ця напруга може передаватися потім і військовим. Тому уважно до і ПСО, і до того, що пишуть в соцмережах. Пошук. Шукають слабкі фокус-групи, на які можна діяти інформаційними своїми атаками. Продовжуються дзвінки і повідомлення в Телеграмі і інші месенджери стосовно того, що можемо вивести з полону за гроші ваших рідних. Почалися дзвінки, де ми до цього бачили це в мирний час, коли шахраї дзвонили, представлялися родичами, а коли людина в стані стресу, вона не зовсім адекватно оцінює голос. Почали поступати такі дзвінки, начебто від полонених, і там треба гроші, можна відкупитися, людина під'їде, забере ці гроші. Оце все, воно буде навалюватися, накопичуватися, і просто дуже уважно ставтеся до інформації, яку ви отримаєте і до всіх телефонних дзвінків і смс-повідомлень. Будь ласка, дуже прошу, бо нам своє робити. Не з цим стоїм їбашим. Ти вітаєшся з людьми? Да. Ну, якось.